На слой крему, що у нас вийшов, кладемо другий слой савоярді, окунути в каву. І знову покриваємо кремом. Зараз покажу, що вийшло у нас. Так, і бережно розмішуємо, розподіляємо, розподіляємо по всій площині. Ось така краса вийшла. А ще я зверху посипаю не какао, а тертим чорним шоколадом. Бажано, щоб це було ще з апельсиновою цедрою, але хоча б просто чорний шоколад. Ось такий смачний десерт у нас вийшов. Всім смачного. Ну, а ми пішли пити каву з тірамісу. Такий смачний десерт до кави. Смачного. Ось така неймовірна консистенція крему. Смачного.